Мене звуть Микола Геннадійович, я лікар приймального відділення. Після нічного обстрілу до нас надійшло троє цивільних, з них двоє у тяжкому стані, вони лікуються в нашій лікарні, а один пацієнт відмовився від госпіталізації та поїхав додому на амбулаторне лікування. Їм надається лікування, вони у важкому стані, але стабільні. Лікування проводиться за рахунок держави, все в них є, все нормально. Тому я думаю, скоро вже вони будуть вилікувані і будуть далі жити, і все буде в них добре.